86 копійок. Таку ковідну премію отримав медик Вінницької лікарні за роботу з хворими на коронавірус. Іншим заплатили більше, але на потрійний оклад, як того обіцяли керівники держави. Медики обурені, кажуть, ризикують власним життям, а премії від уряду аж ніяк не мотивують до роботи. Як так сталося, що попри обіцяні 300% зарплати медики рахують копійки? Дивіться далі. Пані Наталя – лікарка-неонатолог у Вінницькій центральній районній лікарні, яку визнали основною в області для допомоги хворим з COVID-19. Жінка каже, розраховувала, що в умовах підвищеного ризику за роботу отримає додаткові гроші, які обіцяли керівники держави. Але те, що отримала, до роботи не мотивує, скаржиться жінка. Так як в мене вища категорія, у мене посадовий оклад на рівні мінімальної зарплати 4700, отримала я 1800 гривень доплати за ковід. Коли зарплата лікаря вищої категорії на рівні мінімальної зарплати в державі, то ніякого настрою йти і щось робити немає. Тому що коли ти працюєш і віддаєшся своїй роботі, то хочеться за це отримати гідну зарплату. Обурені мізерними ковідними преміями медики напередодні влаштували акцію протесту. Заступник головного лікаря розповідає, зарплата медиків на рівні мінімальної. Санітарні працівники отримують близько 2000 гривень. Постанова Кабінету міністрів була. Медики не отримали. Переважній більшості медичні сестри, в яких медична заробітна плата, вона надзвичайно низька. Вона порядка, скажімо, молодші медичні працівники отримують там 2400, там 3200. Немає різниці, чи, скажімо, санітарочка миє підлогу там в туалеті, в палаті, на коридорі, де ходять, вона ризикує своїм здоров'ям. Чи медична сестра, яка працює в зоні безпосередньо брудній. Ситуацію з доплатами представники обласної влади називають непорозумінням. Зокрема, інцидент із премією лікарю-інтерну у 86 копійок пояснюють так. Його надбавка склала 463 гривні саме за роботу з ковідним хворим. Але виходячи з того, що він працює на 0,25 ставки, то від окладу 4114 він отримує 0,25. Відмінусувавши податки, військовий збір, який утримується заробітної плати, його заробітна плата склала 2500 гривень 86 копійок. 2500 гривень він отримав в аванс. І коли робили заробітну плату, просто аванс виплатили більше. Йому в нього залишився цей залишок 86 копійок. А от в обласній раді пояснюють, непорозуміння виникли через те, що медики очікували отримати премії в розмірі 300% заробітної плати, як того обіцяли урядовці. Натомість отримали гроші лише за години, у які медики контактували з інфікованими. Виплата проходить в відповідності 300% посадового окладу за відпрацьований час. Тобто очікування людей були в напрямку 300% заробітної плати. І коли людина побачила свою зарплату за березень, вона помножила на 3, і очікування людей були отримати заробітну плату в 3 рази більше. Премії перерахують усім медичним працівникам, переконує головний лікар медзакладу. Ми виплатили по старим постановам. І санітарки отримали мінімальну заробітну плату. Медичні сестри отримали також на 700, на 1000 гривень більше. І місяць працюючи в ковідному закладі. Інфекційні фактично лікарні. Це їм дуже неприємно. І зараз, от зараз, вже буде ситуація по-другому. Ми зараз по 331-й постанові, ми зробимо перерахунок того, що вони працювали за квітень місяць. Медики запевняють, якщо не дочекаються обіцяних грошей, знов вийдуть протестувати. Світлана Боднар, Арина Стецунова, Вінниця, 5 канал.